Партнер трансляції – торгова марка «Євротон». Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – В'ячеслав Рубльов, народний депутат України, член Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаю сьогодні вас у нашій студії. Перше, що хочу запитати, певно, на початку серпня про це говорити трішечки запізно, але все одно хочу разом з вами підсумувати роботу Ради за оті 2 роки. Розкажіть, от що для вас було найважливішим, які законопроєкти були прийняті? Ви знаєте, ну, судячи з того, в якому я комітеті перебуваю, і те, що просував наш комітет, це якраз питання децентралізації, завершення адмінтериторіального устрою в країні. Тому, напевно, на сьогоднішній момент це можна назвати найуспішнішою реформою, яка була здійснена за ці 2 роки в Україні. Ми завершили адмінтериторіальний поділ на об'єднані територіальні громади, відповідно, потім укрупнені райони, які були прийняті. І останній буквально законопроект, який ми прийняли щодо органів місцевого самоврядування, це про старостинські округи. Знову ж таки, він був один раз ветований президентом, тому що туди потрапила норма, яка відноситься не до старостинських округів, а до Конституційного суду. Але на сьогоднішній момент, під завершення фактично нашої сесії, і перед тим, як уже більша частина пішла в відпустки, ми змогли проголосувати повторно про старостинські округи і що під собою має на увазі староста, що він має виконувати, що, відповідно, які повноваження в нього є і як він звітується і перед громадою, і перед головою громади. Тому, фактично, якби ці 2 роки, напевно, основне те, що ми змогли пройти, це система децентралізації влади. Ну і ви бачите, до речі, що вибори восени підтвердили все-таки, що реформа успішна, тому що вибори пройшли спокійно. Не було, ну, якщо і десь були точкові ексцеси по країні, то вони, скажімо так, не відобразились на загальному виборі. І в цілому я вважаю, що якраз адмінтериторіальна система, звичайно, буде ще що допрацьовувати, але в цілому була нормально прийнята, збалансована. На сьогоднішній момент ми бачимо певні моменти, що вже об'єднані територіальні громади, деякі знову ж таки кажуть, що ми між собою, можливо, будемо домовлятися, укрупнюватись, але поки що суцільної такої тенденції по всій країні ми не бачимо. Відповідно, тому поки що адмінтериторіальна система буде залишатися такою, як є. Це майже 1500 громад. На Волині у нас 54 громади, які працюють. Але, тим не менше, я вважаю, все-таки заради ефективності і кращого економічного стану громад, громади в перспективі все одно будуть думати і об'єднуватись в більш сильніші громади. Ми сьогодні ще обов'язково заакцентуємо нашу увагу на темах громади, об'єднання, але все-таки хочу поговорити про роботу Ради. На початку вона працювала у турборежимі, дуже швидко голосували за ті чи ті законопроєкти. Це змінилося протягом останнього часу. Про що це свідчить, на ваш погляд? Перш за все, свідчить те, що турборежим не завжди хороший, тому що деякі законопроекти, які ми приймали в турборежимі, вони або не змогли ефективно працювати потім в тому руслі, в якому вони повинні працювати, або їх, знову ж таки, вносились пізніше зміни для того, щоб вони ефективніше працювали. Турборежим, звичайно, добре, коли це йде перше читання, коли законопроекти швидше проходять. Але коли ми дивимося в цілому на законопроект, його треба все-таки опрацьовувати, вичитувати. І мені здається, що більше моїх колег сьогодні принаймні стали читати за, ну, якщо не законопроекти, то пояснювальні записки до законопроектів. І, відповідно, трошки глибше стали розбиратися в цих питаннях, тому що ми бачимо законопроекти від першого до другого читання на сьогоднішній момент досить багато різних правок подається. І я вам скажу, фаховий професійний рівень цих правок набагато виріс з того часу, як це було на початках. Я вам скажу, фактично з фракції «Слуга народу» там одиниці подавали правки до законопроєктів. На сьогоднішній момент це вже досить значна частина фракції. А в цілому, мені здається, що все-таки росте розуміння того, на якій ти посаді перебуваєш в Верховній Раді, і яка відповідальність на тобі лежить за те чи інше голосування. Просто дивно, що глибше розбиратися почали не одразу,
не одразу зрозуміли ті усі процеси, давайте, а десь там будемо вже говорити відверто. Час. Не всі ж прийшли з якимось попереднім досвідом. Ті, хто проходили органи місцевого самоврядування, їм було легше зрозуміти і розпочати роботу. Ті, які пройшли зовсім з інших сфер, ну, я думаю, що кожній людині буде важко, якщо вона переходила там сфери чи дизайну, чи журналістики в політику. Угу. Тут є питання того, наскільки ти підготовлений до цих речей, і тому я думаю, що якраз розуміння приходить з часом. Ну, ті, хто вчаться. Бо до когось воно може взагалі не прийти. А є такі депутати, до яких ще не прийшло? Я думаю, що є. Нещодавно ви відвідали український муніципальний форум. Власне, розкажіть, що там обговорювали? Відверто скажу, це один з таких, знаєте, напевно, найбільших форумів, тому що наш комітет проводить регулярно форуми, які є меншими, які є регіональні форуми, які відбуваються в кожній області. Цей муніципальний форум, він якраз ішов під егідою Асоціації міст України. І фактично цей форум об'єднав більше 600 міських голів. І ми говорили про різні речі. Це про освітні проекти, медичні проекти, які реалізовуються в громадах. Тому що ви знаєте, що районні лікарні фактично були передані на баланси громад, які були колишніми районними центрами. Там є багато, скажімо так, і проблемних речей, і яким чином треба виходити з цієї ситуації, знову ж вирішували. Плюс енергоефективність, тому що більшість громад сьогодні вже задумується над тим, як реалізовувати процеси і по енергоефективності. Я вважаю, що це якраз грантові кошти, які можна використовувати. Це на сьогоднішній момент так звані теплі кредити будуть дані. І ми вже з нашими волинськими громадами почали говорити про ці речі. Тому що я вважаю, що з вересня якраз Мінрегіон буде займатися цими програмами. Хотілося б чим більше цих програм завести на Волинь, тому що їй потреби утеплення лікарень і утеплення шкіл. Я вважаю, що ці кредити, вони даються на 20 років, там фактично під 1-2% річних. Якщо ми економимо після утеплення там школи чи лікарні 30-40% відповідно енергоносіїв, то ці всі кошти зможуть поступово компенсувати ті витрати, які були на ці теплі кредити. А вже зрозуміло, хоча б орієнтовно, в яких саме громадах можна буде це зреалізовувати? А перш за все, громади повинні підготувати проектно-кошторисну документацію, вони повинні підготувати відповідно паспорти енергоефективності. Це в нас займається комунальне підприємство «Волинь-Енергософт» в Волинській області. Обласної ради. І, відповідно, хтось вже цей процес почав, в когось вже готові повністю документи, хтось його тільки на початку сьогодні взнав, що таке є, і буде займатися. Тому тут залежить в основному від голів громади. Мені б хотілося, звичайно, щоб наші голови громад в першу чергу ці проекти підготували чим швидше, але, знову ж таки, людський фактор, це так, як і в Верховній Раді, не можна всіх оцінювати одинаково. Хтось краще працює, хтось гірше працює. Так само і тут органи місцевого самоврядування, люди довірили, вибрали голів, вони підібрали апарат, а далі вже залежить від того, як апарат спрацює. В разі чого, якщо не орієнтуються в громаді, як це правильно зробити, наскільки я розумію, то можна пройти у цей Волинь-Енергософт, да. Так, і вже там, власне, звичайно. Про це... Олександр Іванович Курилюк – це та людина, яка зможе підказати, що робити, як робити, принаймні, ну, замість них не зробить, але скаже, як зробити. В принципі, ви вже сказали, що є гірші керівники громад, є кращі, які вже підготували. Взагалі, якщо говорити про розвиток громад на Волині, як його можете прокоментувати? Бачите, громади не можуть рівномірно розвиватися, тому що, перш за все, це... Бюджет. Ну, і не тільки про бюджет говоримо. Бюджет, звичайно, ну, впливає на процеси, тут не можна сказати, але ще розташування громади. Громади, які завжди біля обласного центру, вони багатші, кращі в тому напрямку, що сюди завжди приходять інвестори, тут хочуть будувати якісь заводи, відкривати підприємства. І чим далі знаходяться від таких центрів, фактично, області, тим важче громаді залучати інвестиції, тим важче громаді створювати якісь робочі місця, відповідно, це наповнення бюджету. Тому тут, знаєте, є, напевно, громади, які можна відносити там до поліських громад, які на сьогоднішній момент намагаються реалізувати, скажімо так, якісь інвест-проекти. Те саме там от сьогодні працює Волиньприродресурс, слава Богу, воно допомагає громадам наповнювати бюджети. Десь лісова галузь там допомагає наповнювати бюджети.
Ці, що біля Луцька, зрозуміло, до них прийшли заводи, які розбудувалися і платять величезне ПДФО. Тому тут навіть говоримо про реверсну дотацію, яку забирають в державу, тому що реверсна дотація на одного жителя там більше виходить доходів, чим в інших громадах. Що... В Боратині, наскільки я розумію, 30% доходу, в принципі, віддають на інші громади. Так, це реверсна дотація, їх забирають на Київ, а потім уже на інші громади, скажімо так, не все доходить. Тому що Київ розподіляє це, знаєте, як коли приймається бюджет, дивляться завжди, які глобальні проекти треба вести, а, напевно, на проекти невеличкі в громадах дивляться в останню чергу. Тому не можна сказати, що це неправильний підхід, але, знову ж таки, сьогодні ми бачимо, скільки доріг будується по країні. На жаль, от Волинська область в цьому напрямку відстає, не дивлячись на те, що ми з Кубраковим Олександром досить непогані маємо контакти, але тим не менше ті кошти, які виділяються на Волинь, на жаль, не використовують. На дороги. Я навпаки думала, що Волинь і в будівництві доріг є однією з передових областей. Ви знаєте, ми в будівництві доріг були передовою областю, коли в нас був відповідно податок, який залишався на місцях з митного перевиконання. Тоді ми будували дороги. Сьогодні, ну, яка дорога будується? Сьогодні одна дорога, та, що на Коваль, будується і далі на Ратну. Більше таких центральних доріг не будується, тому що фактично на Горохів, на Львів дорога була зроблена за митне перевиконання. На Володимир за митне перевиконання була зроблена дорога. Знову ж таки, почали будувати дорогу по 23-му окрузі, якраз там Ківерці і туди далі. Але я не скажу, що ця дорога будується такими темпами, як я бачу, ну, я ж сьогодні по Україні їжджу і бачу, скільки доріг будується і якими темпами вони будуються по країні. Коли в нас повертаються кошти в державний бюджет, які не використані, які приходили на дороги, мені здається, що це неправильно. Тобто громади не завжди, навіть області. А це не громади. Це, дивіться, є ж дороги державного значення, є дороги місцевого значення. Дороги місцевого значення використовуються в основному, дороги державного значення. Я навпаки думала і була впевнена, що саме місцевого значення можуть десь там не освоювати вчасно і повертати, а все-таки... Дороги державного значення все-таки виходить більше, тому що там набагато більші суми, тендера відбуваються, і ви знаєте... Ми вже думаємо над законопроектом, який би, скажімо так, обмежив певні такі речі, тому що декілька компаній, які між собою починають там і судитися, і подають в антимонопольний, відповідно, щоб, знаєте, заблокувати десь, хто виграв тендер, хто не виграв тендер. В кінцевому результаті доходимо до зими, кошти повертаються на Київ. І, знаєте, напевно, соромно за те, що от ці компанії, які прийшли на ринок Волині, вони не можуть порозумітися, що їм робити. І нема такої сильної державної влади, щоб, відповідно, навела лад якраз в цих тендерних процедурах. Хочу ще з вами поговорити про те, аби яким чином, в принципі, можна збільшувати бюджети громад. І знаю, що про фонд державного регіонального розвитку, що плануєте також збільшити надходження з 1% до 2-3%, і вже плануєте прийняти, наскільки я розумію, відповідний законопроєкт про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо підвищення ефективності використання коштів і тому подібне, і так далі. Розкажіть про це, так, наскільки, коли він може бути вже реалізований? Відверто, він опрацьований у нас в комітеті, він готовий вже до виходу в сесійну залу. Однак, ви знаєте, знову ж є перешкоди, тому що Державний фонд регіонального розвитку, сьогодні ми говоримо, що це 1% від загальних доходів, але цього року, якщо мені пам'ять не зраджує, на загальнодержавному рівні це взагалі 0,5%. Тобто ми намагаємося прописати, що фонд це гарантовано. 2022 рік там буде 2% вже, 2023 рік це буде 3%. І коли Державний фонд регіонального розвитку буде збільшуватись якраз в таких сумах, тоді ми можемо говорити про те, що ми будемо реалізовувати якісь проекти значущі і в об'єднаних територіальних громадах. От на сьогоднішній момент, наприклад, нам вдалося в цей рік завести Торчин спорткомплекс. Якщо ми його добудуємо, то цей спорткомплекс не тільки буде для того, щоб люди займалися спортом, відповідно, а знову ж таки він зможе приймати міжнародні
якісь і тренування, і змагання. А це кошти, які будуть приходити в громаду, тому що оренда залу буде платитися, це буде утримання платитися. І відверто скажу, що такі проекти вони дозволять не тільки розвиватися громадам, але й заробляти якісь кошти на користь, на утримання таких от, скажімо, споруд. Тому я вважаю, що буде правильно, коли Державний фонд регіонального розвитку він буде працювати не тільки на те, що ми соціальну, медичну інфраструктуру будемо відновлювати і піднімати, а він буде працювати на те, щоб ми створювали робочі місця, які знову ж таки будуть додавати в тому, що буде сплата ПДФО, люди будуть залишатися на місці. А в ідеалі, взагалі, мені здається, в Рівненській області декілька років назад таке громадсько-державне партнерство було, і ці кошти були спрямовані як інвестиція в розвиток певних громад і певних, скажімо, таких структур, які в кінцевому приносили доходи громаді. Просто для того, аби орієнтуватися в сумах, тому що 1% – це дуже мало, а здається, ну окей, там на 2% збільшать. Ну, дивіться, якщо говорити в грошах, це мільйони гривень? Дивіться, це мільярди гривень. Мільярди гривень. Тому що на Волинь, наприклад, до прикладу я вам скажу, це десь скільки? 300-400 мільйонів прийде. Це на одну Волинь. Волинь – це не сама більша область, приблизно в таких самих об'ємах. Я, звичайно, більше орієнтуюся по Західній Україні, але там рівно в таких самих об'ємах отримує Рівненська область. Якщо ми говоримо про Дніпропетровську, то це там може бути мільярд, півтора мільярда гривень. І, відповідно, по всій державі це мільярди гривень, які прийдуть якраз на такі капітальні видатки. Тому, звичайно, нам би хотілося, щоб регіональна політика була не просто на карті, а це були конкретні фінанси, які будуть надходити в громади для їхнього розвитку. Тому хтось будує стадіони. І це теж важливо, тому що спортивна інфраструктура, я от вважаю, що якраз ми до Дня Незалежності в Рожищі завершимо стадіон, який будувався декілька років з штучним покриттям, і потім треба буде переходити до того стадіону вже з біговими доріжками, з трав'яним полем, яке буде, скажімо так, виконувати функцію для вже більшого, скажімо, легкоатлетичних змагань і так далі. Хочу ще з вами поговорити, знову ж таки, про муніципальний форум, який ви відвідали. Бачила у вас на сторінці, бачила дуже багато новин про це, що громади не дбають про стратегію і десь забувають її розписати. Скажіть, наскільки, в принципі, вона важлива і чому про неї от зараз настільки активно заговорили? Ну, перш за все, ми разом з Мінрегіоном готуємо законопроект щодо стратегій, де буде обов'язок громади зробити стратегію. Тому що на сьогоднішній день є державна стратегія, фактично, і приймаються обласні стратегії, які приймаються обласними радами за поданням обласних державних адміністрацій. Але обласні стратегії, вони вписують, знаєте, напевно, якісь такі загальні речі, і там немає конкретики. Для того, щоб стратегія працювала, ми повинні розуміти, що робиться в кожній ОТГ, який напрямок вибрано. Стратегія може, наприклад, бути, що ми там в Волинській області будуємо спортивну інфраструктуру наступні там 3 роки. Це от стратегія Волинської області. А далі кожна громада повинна підготувати проектно-кошторисну документацію, що вона будує. Там штучне поле, відновлює спортивне, легкоатлетичне поле і так далі. Тобто і для цього, що ми робимо, яке утримання, які потім доходи з цих полів ми будемо мати, які там команди будуть займатися. Тобто от, коли стратегія йде до самого низу, тоді зрозуміліше. І під що ми виділяємо кошти, знову ж таки, зрозуміліше. Тому що ми прописуємо, що ДФРР буде виділятися тільки під те, де є стратегія, і ми розуміємо, що стратегічно важливо для громад. Якщо це медичні заклади, і ми там проводимо утеплення, реконструкцію лікарень, значить ми повинні розуміти, в яких ОТГ є такі лікарні, які потребують утеплення, реконструкції, що буде далі робитися, це знову ж таки стратегія там на 3 роки, що ми повинні зробити, які відділення зробити, яке дати наповнення, де там лапароскопічні стійки, де якісь відповідно рентгени, КТ треба замінювати або давати. Не хочу питати про всю Україну, запитаю про Волинь, чи тут є багато громад, в яких от є ця стратегія розвитку, можливо, ви в тому дивіться, на сьогоднішній момент багато громад почали її розробляти. Якщо раніше взагалі не думали про розробку цих стратегій, то сьогодні вони почали розробляти ці стратегії. Я відверто скажу, що ми спілкувалися з Мінрегіоном, і на сьогоднішній момент, я думаю, що буде агенція регіонального розвитку, яку утворить спільно державна адміністрація і обласна рада,
І тоді якраз ті люди, які будуть в цій агенції, зможуть допомагати нашим громадам. Тому що професійний рівень, знову ж таки, тих, хто працює в громадах, є різний. Якщо це Луцьк, Ковель, Володимир, там люди, зрозуміло, що більш фахові, які багато вміють і працювали з грантами, тому їм буде легше виписувати стратегії. Якщо ми беремо ті громади, які тільки утворилися, а це теж частина громад, які раніше і не були громадами, вони з сільських рад тільки утворилися, як об'єднані територіальні громади, то, звичайно, кадрового потенціалу, як такого, в них немає. Знаєте, одразу після виборів я говорила з міськими головами, з громадами міськими і селищними, там, наприклад, Шацькою громадою. І якщо говорити, в принципі, про спілкування, то одне інтерв'ю мені дуже запам'яталося, тому що прийшов новообраний очільник і каже, ну, в нас нема доріг, в нас треба закривати 3 школи. Що і далі робити, я не дуже знаю, але ми щось робити будемо. Якщо от людина все-таки очолила громаду, ми розуміємо, що це, можливо, не поодинокий випадок, тим більше, якщо все-таки говорити про міську, а є ще багато і сільських громад. Що тій людині тоді робити, куди звертатися за допомогою, де їй шукати тих надходжень в бюджет, що все-таки було за що там, можливо, якщо закривати школу, то бодай купити автобус шкільний. Дивіться, ну, наша велика біда в тому, що в нас же ж як люди обирають не завжди професійних людей, обирають тих, хто їм подобається. А потім тільки задають питання, а чому наша громада не розвивається, чому не розгортаються якісь проекти в нашій громаді. А ми дивимося на того голову, починаємо з ним спілкуватися, хочеться його навчити, але є такі, що вони не піддаються навчанню, вони думають, що вони, напевно, якось придумають новий велосипед і поїдуть на ньому якусь там нью-васюки, створять щось таке тут. І виходить з того, що страждає тоді громада, тому що ті голови громад, які конструктивно розуміють, що їм треба десь вчитися, вони, звичайно, і до нас звертаються. Ми їх контактуємо з людьми і в Мінрегіоні, в інших міністерствах, з якими можна налагоджувати контакти. Відповідно, там є спеціалісти, які підскажуть, як робити. Якщо ти хочеш навчитися, то навіть той, який прийшов і не знає, як робити, може навчитися. А якщо є проблема в тому, що деякі не хочуть навіть навчитися, то я думаю, що вони отак 5 років і пробудуть, і після цього каденція або перейде до іншої людини, або знову ж таки, скажімо так, будуть люди обирати, скажуть, ну от все одно ж ми його вже знаємо, він же ж непоганий. Нічого не зробив поганого, але нічого доброго. Якщо є якась от проблема в громаді, люди її бачать, чи можуть вони достроково переобрати голову, чи може таке в принципі, чи можливо таке зініціювати, чи ні, як в принципі діяти, чи якщо ви бачите, що неефективний депутатський корпус? Дивіться, ну, перш за все, для того, сьогодні є імперативний мандат, який вступає в нас фактично за рік. Рік уже якраз добігає завершення, тобто в жовтні вступить імперативний мандат. Це стосується не того, що люди можуть відкликати, це скоріше ті партії, які делегували людей в ці органи влади, чи то депутат, чи то голова, вони зможуть проводити відкликання депутатів. Звичайно, відкликання депутатів вони будуть проводити на звернення громадян, і тоді вже далі по процедурі будуть йти. Процедура, скоріше, партійна, але, тим не менше, є такі механізми відкликання, тому я думаю, що з жовтня місяця ми побачимо, можливо, не тільки по Україні, можливо, і на Волині. З якими питаннями до вас, в принципі, звертаються люди, зокрема, волиняни? Що їх цікавить? Ви знаєте, можна розділити на декілька блоків. Одні питання це стосуються суто, там, наприклад, лікування, підтримки людей, коли вони звертаються за допомогою. Одні питання, можна сказати, це релігійні громади, які звертаються, тому що там десь будується храм, там десь реконструюється храм, завжди просять підтримки. Зрозуміло, що якщо це історична будівля, то її можна якби через програму обласну, через програму київську десь вносити в історико-архітектурні пам'ятки, які потребують відновлення і так далі. Якщо це, скажімо, не історичні будівлі, тоді це вже по-іншому. Тут можливо, скажімо так, або залучення бізнесменів, які, знову ж таки, проживають у нас в Волинській області, яких я знаю, які мають там, скажімо, певні релігійні погляди, тому що ж різні громади звертаються.
І третій блок – це, напевно, самий основний, тому що люди звертаються, хтось бачить, що треба садочок збудувати в їхній ОТГ, хтось бачить перекрити дах школи, хтось бачить спортивний майданчик, хтось бачить дитячий майданчик, який треба. І за цей період, я вам скажу, що досить багато спортивних, дитячих майданчиків на такі звернення були поставлені в Волинській області. Тобто ви співпрацюєте тоді з громадами, з головою? Як це відбувається? В основному йде співпраця з головами. Там, де голова, скажімо так, менш активний або не співпрацює, там знаходиться група людей, які вболівають конкретно не за всю ОТГ, наприклад, за своє селище, які починають працювати з моїми помічниками. І тоді ми далі підходимо до реалізації вже проєкту. Того, що вони хочуть. Будь-то спортивний майданчик, чи дитячий майданчик, чи це перекриття школи. Але кошти так чи інакше все одно приходять на громаду. Тільки потім ці люди вже знають, що це цільові кошти. Вони там приходять до голови, до депутатського корпусу, щоб вони проголосували і там, наприклад, використали кошти за призначення. Я думала, що перше, про що ви кажете, з чим зараз звертаються люди, нехай це не зовсім профільно, але про тарифи. Бо до нас в редакцію вже протягом останніх 2 тижнів це головне питання. Ми абсолютно з тим не пов'язана організація, але всі нас питають, що дійсно на 40, інші дзвонять, що дійсно на 70. Я думала, що це питання у вас буде, напевно, першим на слуху також. Відверто я вам скажу, що при тому всьому, що ми ж виїжджаємо, спілкуємося з людьми, люди ж прекрасно розуміють, що тарифну політику робить Кабінет міністрів України. Тому вони, звичайно, можуть звертатися, я можу писати звернення там, до Кабміну, до президента, але ефективніше буде, я думаю, коли це буде восени. І ми ж сьогодні чуємо вже і на Раді РНБО було сказано, що тарифи не будуть підвищуватись. Все-таки, знаєте, звернення, просто там звертатися на рахунок тарифів, це, звичайно, важливо. Скоріше, ефективніша робота, коли депутати збираються в стінах Верховної Ради і роблять спільні заяви і звернення. Тому що один ти будеш робити звернення, вони будуть все одно, знаєте, такого впливу не мати. Коли це група депутатів, коли це фракція, коли це міжфракційні звернення, тоді воно має зовсім інший вплив на Кабінет міністрів України. До кінця року які ще хочете проєкти, законопроєкти, за які хочете проголосувати? Ну, звичайно, от законопроєкт ДФРР 42.00, 53.23 – це стратегії якраз громад. Я думаю, що в нас є декілька законопроєктів, які теж важливі. Це по ДАБІ законопроєкт, який веде Олена Шуляк, вона з нашого комітету. І відверто скажу, от на ДАБІ дуже багато скарг від підприємців і від громад, тому що вчасно не виготовляються ті документи, які дозволяють зробити реконструкцію чи побудову приміщення. Ну, звичайно, ми розуміємо, що там висока корупційна складова. Знову ж таки, я думаю, законопроект, ну, основний, який буде, це про бюджет. Мені б хотілося, щоб те, що ми відстояли акцизи для громад, це та правка, яка залишила 7,7 мільярдів гривень громадам по Україні. Відповідно, щоб в цього року в бюджеті її не змінили і знову ж таки не робили акценти на те, що акцизи будуть забирати. Знову ж таки, питання до 56.00 – це законопроект, який суттєво погіршує якраз і збільшує податки і будівельної галузі, і аграрного сектору, і знову ж таки акцизи з тютюну забирає з громад. Тобто на цей законопроект я вже подавав там свої правки по акцизах, знову ж таки, хтось подавав з моїх колег по будівельних, скажімо, моментах, хтось по аграрних питаннях подавав правки. Тому тут буде досить важкий законопроект. Наскільки я пам'ятаю, там вже більше 10 тисяч правок було подано. Тобто цей законопроект може заблокувати Верховну Раду на декілька місяців. Сподіваюся, що все-таки Верховна Рада не буде заблокованою і буде активно працювати. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був В'ячеслав Рубльов, народний депутат України. Мене звати Наталка Коваль, це була програма «Актуально». Побачимось. Партнер трансляції – торгова марка «Євротон».